Стріляв мій знак зодіаку. І відповідно солдат мій теперішній якби статус. Статус воїна, який захищає свою державу. Військовий Ігор Гринчук показує татуювання, які зробив під час повномасштабної війни. Він – головний сержант 9-ї роти 65-ї окремої механізованої бригади. Чоловік розповідає, має комерційну освіту, у минулому працював будівельником. Коли почалася повномасштабна війна, він був на заробітках у Польщі. Каже, одразу прийняв рішення повернутися в Україну. 24-го у нас почалося, якби то вже повномасштабний наступ. 26-го я вже їхав на Україну. Ще один був на границі. Мільйони людей, всі на поляки, і я такий один з торбами йду на границі, там ще на польському кордоні там полька говорить. Типа, де пан яде? Кажу, ну додому я. Кажу, там же ж війна. Типа, кажу, ну вім же війна. І для того і їдуть. Після 3 місяців підготовки, каже Ігор, потрапив на фронт. В основному у нас був все запорізький напрямок. Степове стояли, Новояковлюка стояли і Оріхів. Тобто, якби зараз ми там Роботіна, всі знаєте, чули. То от ми з 47-ї, то ми форсували першу лінію, пробивали своєю бригадою. І там вже якби ми отримали свій перший такий бойовий опит штурмів. Ігор був командиром взводу. Він згадує своїх бойових побратимів. Всі хлопці дуже достойні. Шкода, що вже половини майже немає. Поховали молодих хлопців. Під час боїв, каже, отримав 3 поранення. Наші дронщики бачили, як наші противники візуально, просто наглядно йшли з рюкзачками, тобто так, як покидали позицію. І ми вирішили, що треба йти і зайняти їхню позицію, поки вони тікають. І ми так дійшли трошки далеко, можна сказати, навіть задалеко зайшли, і там нас почали просто тотально обстрілювати. І там я вже отримав своє поранення. Що мене поранило вечором, а евакуювався я аж на слідуючий день зранку. І то ми ще під обстрілами там виїжджали звідти. Після осколкового поранення він 5 місяців перебував на лікуванні. Переніс 2 операції. Зараз, каже Ігор, знову повертається у стрій. Хоча травма ще дає про себе знати. Коли щось там тяжче, більше 10 кілограмів підношу, то якби ще дається в знаки травми. Багато роботи впереді. Війна ще ж не верна. Військовий показує нагороду – орден за мужність від президента. Об'єм пророблений мною роботи і моїми хлопцями, якби був зацінений. Отримати нагороду безпосередньо з рук самого президента, типу, воно того варте, я думаю. Ігор Гринчук каже, війна змінила його світогляд. Дуже міняються цінності, особливо на війні. Типу, тепер вже так більше відчуваєш ті всякі от родинні моменти, коли там раніше на них не звертав уваги, то зараз там от піти, обійняти дітей, типу там поцілувати ці ніжності всякі, то воно дорого варто. У вільний час військовий веде сторінку у тіктоці і вже має плани на майбутнє. То відкрию ФОП і буду продавати бруківку з Червоної площі з Кремлівської. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Наші тернопільські люди, як люблять військових.